Привіт! Привіт, привіт! Розказую. Що розказую? Розказую. Корисна порада, коротше. Корисна порада. Питання наступне. Питання, чим заповнювати кахіль. Тобто, кожна кахілина має глибину. Що таке глибина? Це є розміри. Висота, ширина. Переважно висота і ширина однакові. Але бувають не однакові. Наприклад, у стандартних наших кахілях це є 24 на 24. Але бувають нестандартні, бувають вищі, ну, різні. А глибина, то це є оце місце. Це місце, яке ми заповнюємо розчином глини і заповнюємо хто чим. Якраз зараз питання буде, відповідь, верніше, чим заповнювати оцю середину. Тому що існує дуже багато різних думок, різних варіантів і різних хибних думок. Одна з них хибна те, що, наприклад, якщо ми поставимо сюди камінь, то від каменю тріскає кахіль. Це є хибна думка, він може тріснути, але це є від неправильної установки цього каменю. Про це я розкажу ще. Але це не тільки, тобто, що би ви сюди не поставили, якщо ви неправильно поставите, а неправильно, я розкажу, як це, тобто знімлю відео, де покажу, як правильно це все наповнювати, тоді кахіль може тріснути. Якщо ви це зробите правильно, то ніяких, ну, тобто це міф, від каменю нічого не тріскає. Тепер йдемо далі. Чим можна це заповнювати? Заповнюємо ми, суто ми заповнюємо двома варіантами. Це якщо, ну, найідеальний варіант це є, звичайно, камінь. Про камінь зараз якраз піде мова. Другий варіант, якщо людина не має каменю, тому що нема можливості, є регіони, в яких нема каменю. Це може бути шамотна цегла, вогнетривка цегла, ми її нарізаємо або так натовкаємо і заповнюємо. Але зараз мова не про те, про цеглу ми ще розкажемо, як заповнювати. Зараз піде мова суто про камінь. Камінь. Ідеальний варіант, я тут собі підготовив. Ідеальний варіант. Це коли ви маєте отакий камінь, який заповнює практично це усе місце. Він має бути великий, але плоский. Тобто, щоб він не горував з цієї висоти. У даному випадку, в цьому кахілі, висота приблизно 3 см. Але є кахлі, які мають більшу висоту. Тобто ви, якщо на око ви собі не розумієте, як можете взяти з собою, наприклад, одну кахілину і приміряти оцей камінь. У даному випадку ми ставимо оцей камінь і у нас ще от таких два маленьких. Тобто нам треба по максимуму заповнити оце місце. Якщо нема такого великого каменю, можуть бути менші, тобто два менші, три менші, залежно вже які оці менші. Тобто, повторюю, наше діло заповнити по максимуму оцю площину. Але в ідеалі це є великий, один великий камінь і все. Камінь найкраще тримає тепло і тримає найдовше тепло. Тобто, така справа. Так що, не вигадуйте. Нічого не вигадуйте. Збирайте камінь. Це є найкращий варіант. Альтернатива – шамотна цегла. Більше я, якщо чесно, не бачу ніяких. Зараз дуже ще модно, що як ставити стару черепицю. Таку австрійську, польську. Не бачу ніякого сенсу, тому що це те саме, що поставити звичайну цеглу. Тобто воно не буде тримати так тепло, як камінь. От така, друзі, справа. Так що, думаю, що буде корисно для багатьох. Тому що питають дуже часто про це. Так, від мене все, від вас
як завжди, пальчик вверх. Ну і, звичайно, питайте, питайте далі, що цікавить. Зараз, па-па.